Сезон ще не завершено. Гравці Вереса так ускладнили собі життя, що в останньому матчі цьогорічного сезону їм обов'язково треба було перемагати «Інгулець». Також потрібно було надіятися на те, що київське «Динамо» переможе «Металіст» 19-25. Лише за таких умов Верес міг уникнути зони перехідних матчів. Із своєю частиною рівняни впорались. На 73-й хвилині Семен Вовченко забив єдиний гол у матчі, який приніс Вересу перемогу. Правда, її захищати довелося навіть кулаками на останній хвилині матчу. На перехідні матчі це буде ідеальне закінчення, насправді. Клименко жовту картку отримає свою. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хтось має докричатися зараз до футболістів команд. У підсумку цієї штовханини центральний оборонець Вереса та основний гравець Василь Курко отримав червону картку. У паралельному матчі «Динамо» зіграло в нічию із «Металістом» 19-25. 1-1. Відтак навіть перемоги Вереса було уже недостатньо, аби уникнути зони перехідних матчів. Рівняни фінішували на 13-му місці і у них попереду ще дві гри за збереження прописки в УПЛ. Саме головне – здобули перемогу. Це все-таки дуже важливу річ буде грати в плані стикових матчів, тому що не було перемоги в останніх матчах, і ця перемога все-таки дасть нам такий поштовх, і ми зможемо вирішити основне завдання, яке стоїть перед клубом, команда, щоб наступний рік почала грати в прем'єр-лізі. У перехідних матчах Верес зіграє із «Металургом». Запорізький клуб фінішував на 4-му місці першої ліги, викинувши із гонки за УПЛ «Львівські Карпати». Перший матч Верес проведе на виїзді 10 червня, а гра відповідь відбудеться у Рівному через 4 дні. Команда, яка переможе у цьому протистоянні, буде в УПЛ наступного сезону. Хто програє, змагатиметься в першій лізі. Ну, це добротна команда, яка практично на рівних і грала. Перші лізі з грандами, яка обігрувала Полісся на виїзді, ну, це дорого коштує, і вони нічому не поступались цим командам, тому і будемо розбирати, аналізувати, готуватися. Повірте мені, там слабких команд немає. «Інгулець» теж фінішував у зоні перехідних матчів. Команда із Петрового завершила чемпіонат на 14-му місці. У них попереду поєдинки із черкаським «ЛНЗ» за право грати наступного сезону в еліті українського футболу. Втім, готуватиме команду до цих матчів інший тренер. Сергія Ковальця звільнили після поразки від «Вереса». Щодо рівнян, то команда після першого кола була на 10-му місці. Тоді за 15 матчів колектив із Рівного здобув 5 перемог при 2 нічийних результатах і 8 поразках. У другому колі за ті ж 15 матчів Верес 7 разів поступився, 5 матчів зіграв у нічию та 3 виграв. Сезон для рівнян продовжується. Вадим Мороз, телеканал ITV.